Хто ми? Як стаємо собою? Я розповім вам про трьох жінок. Доньку великого князя, матір короля і дружину графа. Що їх об'єднує? Хіба тільки мої спогади. Перша з них, Анна, народилася в Києві. Молодша донька Ярослава Мудрого та Інгегерди Шведської, вона росла разом зі столицею країни. І з року в рік Київ ставав більшим, сучаснішим, освіченішим. Анна мала перед очима чудовий взірець для наслідування. Її батьки вільно говорили кількома мовами, в юності багато подорожували, були сміливими і вольовими. Вона мріяла стати такою, як вони. Але те, що вона була самостійною і розумною, нікого не обходило. Головним для всіх було її знатне походження. Шлюб – запорука вдалого політичного союзу. І тільки це важило. В усій Європі можновладці прагнули споріднитися з Ярославом Мудрим, одружуючи своїх синів з його сестрами і доньками. Відмовитися Анна не могла. Та могла, як колись її матір, змінитися і жити далі. Життя князівни Анни було коротким. Вона померла, коли їй виповнилося 20 років. І того ж дня народилася Анна Київська, королева Франції. Її чоловік Генріх І опинився в складній ситуації. У Франції та на її кордонах було неспокійно. Генріх одружився задля підтримки Ярослава Мудрого і, звісно ж, для народження спадкоємця. Анна Київська мусила навчитися чужих звичаїв і чужої мови. Та ще мала виховати свого первістка Філіпа. Сам батько більше часу витрачав на бунтівних баронів. Коли ж Генріх І помер, разом із ним мусила померти і королева. Матері юного короля довелося грати за новими правилами. І хоч офіційною регенткою вона не стала, часом вона впливала на долю держави. Та зрештою настав час подбати й про власну долю. Граф Руальде Вексен, знехтувавши загрозою анафеми, розлучився із дружиною і взяв шлюб з Анною. Ця жінка колись жила задля блага держави, потім дбала про чоловіка і сина. Зрештою, змогла бути сильною, щасливою і жити задля самої себе. Ніхто не знає, що сталося з нею після смерті коханого. Лише я, сестра Анна, знаю правду і заберу цю таємницю з собою. Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою «Мандрівкою». Сумуєш за новинами Київської Русі? Запали свічку вподобайки.